Ми знаходимося в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Тут українці отримують всю необхідну допомогу від хірургічного втручання і до психологічної реабілітації. Ходімо, проведу вам екскурсію. Заходимо в протезну майстерню. Тут у нас етап моделювання для майбутніх виготовлення протезу. Знімаються мірки з кінцівки. А це вже така технічна складова, тобто де вже скручується сам протез, де вставляються стовпи, трубки і вже стає такий готовий протез. Протезні майстерні – це не особливість для України, тому що вони були до війни і зараз вони так само функціонують, але є приватні структури і є державні. Коли ми говоримо про цю протезну майстерню, то ми говоримо про те, що вона є частиною величезного центру, де є і хірургія, і ортопедія, і фізична реабілітація, і протезування, власне. І тому, коли людина позбувається кінцівки тут, в нашому центрі, її можуть відразу тут же запротезувати. Їй не потрібно шукати якогось іншого місця для цього. Центр «Незламні» він насправді має кілька напрямків. Це реабілітація, фізична, психологічна, хірургія, ортопедія, протезування і опікова травма. Тобто ми займаємося цим всім одночасно. Це вже залежить від того, який пацієнт до нас потрапляє, якої допомоги він потребує. Для цього у нас є спеціальна мультидисциплінарна команда. Це, власне, кожний спеціаліст з напрямку, який я раніше вказала, він входить в ту команду. Відповідно, пацієнт приходить до нас на консультацію або просто потрапляє до нас. І консультує його, власне, ця команда і визначає весь подальший курс лікування того пацієнта, якої допомоги він потребує. Бо дуже часто перед протезуванням потрібно ще пройти реабілітацію або потрібно якусь повторну операцію. Тому це все разом вирішується в тій команді. Насправді досі в Україні поширена така практика, коли пацієнт отримує допомогу в різних місцях. Там людина отримала хірургічне лікування, наступне місце – це вже реабілітація, ще інше місце – це протезування, а психологічної допомоги зазвичай люди мають шукати взагалі просто по всій Україні, там по своїх знайомих чи просто там, наприклад, в соціальних мережах. Наша мета – це є потрапляння пацієнта до нашого центру і надання усіх можливих йому послуг тут, в одному місці. Пацієнт не має шукати, де йому провести втручання певне, де йому ампутувати кінцівку, де реабілітацію пройти і де отримати протез. Все вони отримують в нас тут, в одному центрі, в одних стінах. Переходом 76 метрів. Цей перехід з'єднує, власне, реабілітаційний корпус центру із лікарнею Святого Пантелеймона. І це, власне, дозволяє закрити весь цей цикл надання послуг. Тобто там, наприклад, у нас проводяться операції, а тут пацієнти приїздять на реабілітацію. Але тут так само в цьому корпусі пацієнти й живуть, тобто в них є свої палати. Зараз заходимо, власне, в той реабілітаційний корпус, де наші хлопці займаються. Займаються заняттями абсолютно різними, тобто це і ерготерапія для рук, для відновлення моторики їхньої. Так само це просто звичайні фізичні активності, де вони займаються на тренажерах, де вони займаються просто з фізичним терапевтом. Будемо пробувати? Ні, а як я поставлю? Якщо побачиш, що локоть буде гуляти, то давай. Ну що, стою. Пробуємо? Загальне моє тут перебування вже більше 4 місяців. Я перебував в реанімації тут з 26 грудня. Потім саме була хірургія. Отримав протез нещодавно, буквально тиждень. І зараз вже реабілітація саме на протезі відбувається. Я коли отримав протез перше,
я на нього став і не знав, що робити, як зробити перший крок. Але реабілітологи мені допомогли. І зараз вже з одною милицею тільки хожу. Ну, через тиждень я думаю, що буду без них. Спину стараємося рівніше. Ноги більше нарізно. Встаємо. Через мене пройшло більше 150 осіб, враховуючи ця кількість, яких ми спротезували, плюс навчали ходити, користуватися протезом, стаціонарна, амбулаторна реабілітація в такому плані. Мені з військовими працювати набагато легше, вони більш відповідальні і більш мотивовані. Вони мають ціль, вони до неї йдуть, тобто там не потрібно з моєї сторони створювати якоїсь додаткової мотивації. Я стараюся їх збирати групами, ми проводимо такі заняття, також кожен з них має індивідуальні заняття. Ми долучаємо їм ті самі заняття з англійської, поїздки в боулінг, більярд, стрільба з луку і тому подібне. Тобто я стараюсь зробити їхній день якомога насиченіший, для того, аби вони не думали про війну і про те, що з ними трапилося. І бачу результат їхнього емоційного розвантаження, бачу результат їхньої дружби один з одним, їхньої підтримки один одному. Ну, насправді це дуже круто. І, звичайно, що травма, яка відбулася внаслідок війни, вимагає трошки іншої побудови занять і проведення часу з пацієнтами. Тут у нас знаходиться вокбот. Для того, аби ним користуватися, наша команда їздила в Корею. В чому фішка, власне, цього обладнання? Воно вертикалізує людину і допомагає їй відновити певні там навички і принципи ходьби. В цьому кабінеті в нас є обладнання для того, аби розробляти дрібну моторику рук. Тобто є такі спеціальні рукавички, от сюди засовуються пальці. І, відповідно, так можна розробити собі дрібну моторику. Тут у нас в цьому залі розташована така невеличка модель квартири. Це все для того, аби людина потім в самостійному житті могла максимально бути незалежною. Тобто тут є і духовка, і пральна машина, крани, і так само там поверхня, на якій можна потім приготувати собі їжу. А по цю сторону у нас більше така модель спальні. Так само в нас є дитяче ліжечко, це для того, аби люди так само могли зрозуміти, як їм обходитися з дитиною, коли вони, наприклад, там самі вдома. Ну і так само з ліжком. Від початку війни ми пролікували більше 12 тисяч пацієнтів, українців, та вони тут отримали всю необхідну їм допомогу. Допомога в нашому центрі є абсолютно безкоштовною для військових і для цивільних. Тобто тут безкоштовно вони проходять і реабілітацію, і всі необхідні хірургічні втручання так само отримують протез. До нас потрапити насправді можна різними шляхами, тобто це може бути самозвернення, коли нам дзвонять на нашу гарячу лінію і відповідно записуються в певний список очікування, або їх просто перенаправляють з інших медичних закладів. В цьому центрі в нас працюють психологи, психотерапевти, психіатри, тілесні терапевти. Тут, наприклад, у нас є кабінет тілесної терапії. Так само в нас є тут бібліотека для наших пацієнтів, тобто вони можуть без проблем прийти, взяти собі книжечку, почитати. Але загалом не всі пацієнти насправді приходять сюди в центр. Багато наших спеціалістів приходять безпосередньо до них в палати і працюють з ними саме там. Так само в нас тут є не лише звичайні кабінети, так? В нас тут є ще кабінет з арт-терапією, тобто де за допомогою там фарб і пастелей люди так висловлюють свої теж почуття і емоції. Тобто те, що неможливо сказати словами, вони малюють на чорному аркуші. Тут є малюнки і тих, хто був в полоні, тобто вони малювали своїх там ворогів. Мабуть, у нас так само є один приклад полоненого, і це його 3 роботи. Вони всі там малювалися з якимось періодом. Тобто це, наприклад, перший малюнок, коли йому сказали висловити свої емоції щодо полону, і він просто пастелями почав бити по столу, і от така от вийшла картинка. Потім з часом, через якийсь період, він намалював другу картинку. Вона вже виглядала ось так, де він потім в кінці додав такий підпис «Це не ти». І остання картинка, яку він нам намалював, вона ось так виглядає. Тобто
його погана і добра сторона. І те, що відбувається в нас тут, в цих стінах, це є дійсно повернення до їхнього життя. Звичайно, не такого, як це було до поранення, але до максимального, яке це може бути в них зараз. І найкращий відгук для нас – це, звичайно, пацієнти, які повертаються на фронт, чи з протезами, чи з біонічними руками, чи ті, які, наприклад, міняють свою професію і замість там морського прикордонника стають кінологами. Для нас відгук – це коли пацієнти повертаються до свого звичного життя і далі борються за те, щоб жити так, як вони жили до того.